Вітаю, друзі! Я хочу вам показати відео. Якось тут хлопці сіють овес, уже посіяли, а зараз йде прикочування його. Ну що ж, друзі, всі сьогодні повинні посіяти на городах, на полях, джондірами, кейсами і навіть навіть слава Україні! І навіть отак от. Тобто іде прикочування для того, щоб отримати дружні хороші сходи. Тому, друзі, ми всі маємо посіяти, прикатати, якщо немає вологи, отримати хороші сходи і мати врожай. Слава Україні! Добра технологія. Ну. Да. Україна переможе. З такими українцями то нас не подолати. Миру, добра вам, злагоди. Слава Україні.